Цей день Оксана не забуде ніколи. Вона навіть не підозрювала, що може статися посеред білого дня у невеличкому місті, де всі всіх знають. Я прийшла пошвидше в садочок, тому що оскільки ми з синочком мали той день народження. Прийшла швидше, побачила в садочку незнайомого чоловіка, який представився батьком дитини Еммануїл, який шукав своєї дитини. Вихователі подумали, можливо, батько з матою розвівся і шукає свою дитину. Спочатку незнайомець зайшов без дозволу в одну групу. Там дітки якраз прокинулися і мали вечеряти. Звідти чоловіка-вихователька вигнала, пішов у іншу групу. Пропонував навіть шоколадку вихователці, аби та віддала дитину. Але хлопчика з таким іменем у садочку взагалі не було, тому незнайомця попросили залишити територію установи, пригрозили навіть поліцією. Тим часом Оксана забрала з дитсадка свого сина і вже вийшла на вулицю. Десь за 200 метрів дитячого садочка, за дитячим майданчиком, він до мене підходить і каже, там є моя дитина. Я кажу, ви вибачайте, я в садочок вже давно ходжу, я знаю дітей, якби, в принципі, в нас такого немає. І він так зразу до мене вже нічого не казав, зразу в візочок. Каже, Еммануїл, це моя дитина, ти вкрала мою дитину. Ну, просто... Шок. Я зразу, кажуть, молодичок, відійдіть від моєї дитини, бо я зараз викличу поліцію. Поблизу не було нікого з людей, перелякана таким розвитком подій, жінка почала з дитиною втікати. Чоловік побіг за нею. У кількох метрах від румунського консульства, розповідає Оксана, зустріла перехожих і підбігла до них. Незнайомця це не зупинило. Він перед людьми почав силоміць витягувати хлопчика з візка. Очевидці викликали поліцію, самі ж обступили маму з дитиною і весь час оберігали їх від неадекватного чоловіка. Ці кадри Оксана встигла зняти на мобільний. На вигляд інтелігентний чоловік у білій сорочці та костюмі. Однак своєю неадекватною поведінкою неабияк налякав і маму, і дитину. Спокійніше стало лише тоді, коли на місце прибула поліція. Жінці довелося ще деякий час доводити, що дитина справді її, а не чоловіка. Звати хлопчика не Еммануїл, а Владислав. Йому не 3, а 2 роки. Із місця події неадекватного чоловіка забрала не поліція, а швидка. У людини очевидний психічний розлад, тому доведеться пройти курс лікування у психіатричному відділенні. Своїх дій він так і не зміг пояснити. Про нього відомо небагато. До Чернівців він приїхав із Кіцманя. За непідтвердженою інформацією, вдома уже мав конфлікт зі своєю дружиною та завдав їй кілька ножових поранень. Усе це наразі перевіряє поліція. У дитсадку, поблизу якого ледь не викрили дитину, ця подія підняла на ноги всіх батьків. За ініціативою батьків дошкільному закладі буде встановлено на воротах кодовий замок, і кожен батько буде мати електронний ключ і відкривати садочок. Посторонні на території садочка не зможуть зайти. Всі городяни і батьки мають бути пильні і спостерігати за оточенням, тому що невідомо, хто адекватний, хто неадекватний. Це проблема суспільства, не наша проблема. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.